У амбулаторії сімейної медицини номер 4, що розміщена в спальному районі близько Осташівського ставу, працює три досвідчених лікаря сімейної медицини. Ірина Капустянська більше 10 років тому отримала диплом сімейного лікаря, але продовжувала працювати педіатром у роддомі. Ірина Олексіївна на той час була дуже задоволена своєю професією. Однак так робота сімейного лікаря поєднує у собі і педіатрію, і терапію, Ірина зробила свій вибір. І от останні 2 роки вона працює у 4-й амбулаторії лікарем загальної практики. И работать семейным врачом мне очень нравится. Единственное, очень бы хотел, чтобы эта семейная медицина выглядела так, к чему я стремилась и как я хотела работать. Я хочу работать семейным врачом полностью, с нуля, с момента рождения до смерти. Вот так, как за границей это, да? Как к чему нас вообще спрямовывало, на что нас, да? Ну, как-то немножко хотелось бы и в Умане это продвигать. Я на протяжении 3 лет до приезда сюда уже работала, не 3, а немножко меньше, работала семейным врачом полностью, вот такой системе, с нуля до смерти. Меня даже приглашали быть партнером на родах, когда не хотели на роды идти в семье родственники. Ой, им очень было выгодно, потому что я педиатр, который может даже и помощь оказать, с большим досвидом работы в роддоме. И вот приехав сюда в Умань, я бы очень хотела работать на этом участке. Мне он нравится. Очень такой, ну, очень приближенный к людям. Они живут в этой местности, им очень легко прийти к врачу. Не надо ехать на транспорте, тут у нас тихо. Они могут позвонить, благополучно договориться, когда удобнее прийти. Вот так они делают. Иногда договариваются им прийти к нам или мне лучше к ним зайти. Это очень удобно. Ну вот, что бы я хотела пожелать здесь? Я бы хотела на своей дельнице, на которой я работаю, принимать людей так, как меня учили, с нуля до смерти. Очень бы этого хотела. Я хочу, очень люблю детей. Я бы очень хотела их принимать. Ну, мне очень всему способствует главврач наш Микола Иванович, тому, чтобы я все-таки свою педиатрию не забывала и вкушала удовольствие работать семейным врачом. Наталя Коломієць – професіонал своєї справи. Працює сімейним лікарем із 1994 року. Не одне покоління виросло на очах цієї жінки. До Наталі Іванівни приходять люди не лише по питанням здоров'я, але й за психологічною підтримкою. Бо знають, вона дуже віддана своїй справі. Завжди допоможе, зорієнтує і підкаже вихід з ситуації. Ніяких зауважень в її роботі не було. Тільки подяки, тільки грамоти від адміністрації та місцевої влади. У рамках медичної реформи цього року з 1 липня розпочалося заключення договорів із сімейними лікарями. І в ракурсі реформ, які пропонує Міністерство охорони здоров'я, на найближчий час буде впроваджено заключення договорів з сімейними лікарями. Що собою це представляє? Фактично сім'я чи особа сім'ї повинна буде заключити договір із сімейним лікарем для надання первинної медичної допомоги. Людина може вибрати собі того лікаря, який їй подобає, якого вона вважає краще, знає її проблеми і надасть медичну допомогу. Це в певній мірі являється стимулом для роботи і сімейних лікарів, і дасть право людям скористатися своїм правом для вибору лікаря і отримати якісну, кращу медичну допомогу. Разом з тим, сімейні лікарі повинні здобувати більший фах, більше вміти, більше знати і більш якісно надати допомогу. Держава декларує, і рано чи пізно ми до того дійдемо, що проплата за виконану роботу буде проводитися вже по якісним показникам і по тій наданій допомозі, яка буде виконана. На жаль, у нас не всі вільні місця лікарські посади укомплектовані, є брак лікарських посад, частина лікарів мають досить поважний пенсійний вік, тому, користуючись нагодою, запрошую на роботу лікарів загальної практики, лікарів-терапевтів та педіатрів до нас на роботу. Заплановано розширення мережі сімейних амбулаторій, планується проведення ремонту капітального цієї амбулаторії, виготовлена документація, профінансовано виконання, воно має зараз бути узгоджено в місті Києві. Ну і сподіваємося, що в цьому році буде розпочато ремонт
даної амбулаторії. І повністю забезпечення всім медичним обладнанням, яке необхідно по сучасних вимогах. Це буде одна з кращих сімейних амбулаторій в місті Умані. Також планується збудувати сімейну амбулаторію в районі Лисої Гори і в районі Бабки П. Поки що проводиться розробка документації та узгодження меж і будівель. Лікарі, які надають допомогу, до них можна потрапити на прийом або ж записавшись, або по телефону, або через інтернет. Якщо людина хоче вибрати іншого лікаря, до цього треба звернутися з заявою до мене як керівника. Я жодної заяви не відмовив, їх всі задовольняю. Головне, щоб люди отримали якісну медичну допомогу.